Лісові рекорди. На Прикарпатті бум не лише на гриби, а й на заблукали грибників. За одну ніч рятувальники по кілька разів доводилося вирушати на пошуки зниклих любителів тихого полювання. Трьом із них допомога пошуківців уже не знадобилася. Чому – розкажемо далі. Так, ну зараз в шеренгу вистраюємося, заходимо в ліс. Значить, між нами по 10-15 метрів відстань в лінії. І прочисуємо цей ліс. У них попереду чергова безсонна ніч. Рятувальники вирушають на пошуки зниклої людини. Метр за метром вони прочісують ліс. Аби не заблукати самим, в руках тримають спеціальні навігатори. Він малює тракт. Забиваємо точку. І малює трек, тобто місце, де ми знаходимося і куди ми пересуваємося. На галявині на рятувальників чекає Василь. Чоловік місця собі не знаходить, адже цього разу шукають його брата, який пропав ще 10 днів тому. Останній його бачили біля лісу. Чи пішов по гриби, чи далі – невідомо. Люди бачили тут його, пішов в цей напрямок. Ми обійшли все, шукали, нігде ні сліду, ні духу. По селах ходили, до людей зверталися. Ніхто нічого. Скільки триватимуть пошуки, невідомо. Грибника намагаються знайти понад 4 десятки людей. Рятувальники, пожежники, поліція та лісівники. Наразі марно. Ватра, каскад, прийом. Ватра, прийом. Куди вийшли? Перший квадрат направо. Олексієві пощастило. Його знайшли у лісі всього за 5 годин. Грибник з понад 20-літнім стажем і сам не розуміє, як зблудив. Ну, ми помилку зробили, що ми пішли пізно, вже ввечері. Ми думали, що за годину-дві назбираємо багато грибів. Так от, в 4-й годині ми там були, і в 6-й годині почало смеркати. І, ну, ми думали, що ми десь рядом, біля дороги. І так думали, що півгодини походимо, я знаю, що смеркає в 7-й годині. А воно раз так швидко виключилось все, так наче в хаті хтось виключив світло. Ну, і йдемо, і раз немає кінця, ліс. Таке буває і то часто, кажуть рятувальники. Цьогорічний грибний бум їм додав чимало клопотів. Десятки виїздів, безсонних ночей та сотні пройдених кілометрів – це їхня статистика за сезон. Людина йде, дивиться під ноги, вона не дивиться наверх, от, як іде, що. Вона дивиться під ноги, бо їй треба знайти гриби. І от такі от моменти бувають. Є місця, де блуд заводить. Оце чорний ліс, я сам неодноразово там губився. А ви знаєте, от просто ти повернувся вправо-ліво, подивився, взяв той гриб, от, і ти орієнтування ти просто втрачаєш. Від кількох годин до кількох діб стільки можуть тривати пошуки заблуканої людини. Буває, що знаходять навіть запізно. Цього сезону в лісі померли 3 грибників. Аби не заблукати, рятувальники радять дотримуватися кількох основних правил. Найперше – це йти у добре знайомі місця, з собою прихопити ліхтарик, сірники та мобільний телефон. А ще варто вибирати орієнтири, до прикладу, потічок. Він неодмінно виведе до найближчого житла. Гарячий сезон пошуківців вже завершується. Синоптики передають різке похолодання. Та відпочиватимуть рятувальники недовго. На носі черговий туристичний сезон.